Днестром плыла, ноги мыла, тайтом
колядники. А чому люди колядують? Мені бабуся розповідала, що колядки – це народні пісні, які співають на Різдво, щоб прославляти народження Ісуса Христа. Oh,
Thank you.
хижі. Настя згоріємо, це чуєте? Вінчуємо, вінчуємо від козла до козла. А аби сте дожили до другого Різдва, це чуєте? Вінчую, вінчую, на поді гурку чую. Як не дасте гурку, та й у двері дуркну. Добрий